Думаєте, іміджевий годинник завжди коштує шалених грошей і доводиться щоразу відмовляти собі у покупці? Тоді спеціальна святкова ціна на розкішний годинник Lucia тільки для вас. Стильний та функціональний аксесуар лише за 199 гривень. Преміум дизайн підкреслює елегантність і вишуканий смак, а надійний кварцовий механізм завжди покаже точний час. Це два в одному – королівська прикраса та точний годинник. Виконаний годинник з сучасного біжутерного сплаву шестишаровим золотим покриттям і прикрашений сяючими кристалами діамант огранки, а циферблат покритий ніжним перламутром. Універсальний браслет з можливістю регулювання підійде на будь-яку руку, а якісна застібка гарантує надійну фіксацію. Стильні аксесуари важливі у створенні бездоганного образу. Доглянуті ручки з охайним манікюром привертають увагу, а розкішний годинник, який можна порівняти з ювелірною прикрасою, безумовно завершить ваш образ. Встигніть замовити годинник Lucia за спеціальною ціною – усього 199 гривень. І безліч захоплених поглядів вам гарантовано. Телефонуйте!